Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримає звернення парламенту до наших нідерландських колег з проханням підтримати угоду про асоціацію України з Євросоюзом. Але водночас я звертаюся до уряду, я звертаюся до президента і до парламентської більшості. Шановні колеги, а чи була у вас можливість проаналізувати виконання цієї угоди із часу вступу її дії з 1 січня 2016 року? Той, хто не аналізував, я вам скажу цифри. Квоти, встановлені цією угодою для безмитного продажу української продукції, в першу чергу сільськогосподарської, вони абсолютно мізерні, вони не відповідають національним інтересам України. Руки треба повідривати тим, хто встановляв ці квоти і не зміг відстояти національні інтереси національного виробника під час підготовки цієї угоди. Це насправді не угода про зону вільної торгівлі, а це шпарина, в яку нам навіть носа не дають просунути. Наприклад, із 1 100 000 тонн курятини, яку ми виробили минулого року в Україні, без мита ми можемо продати лише 15 тисяч тонн на рік. Або 4 тисячі тонн томатів із майже 500 000 тонн, які виготовляє наша славна Херсонщина, Миколаївщина і Одещина. І таких прикладів я вам можу навести масу. Тому я вимагаю від президента і в першу чергу від уряду почати переговори з Євросоюзом про збільшення квот для національних українських виробників без мит постачання до країн Євросоюзу. Тому що вони можуть до нас завозити все, що завгодно, без обмежень, без сплати мита, ми свого завести не можемо. Це відповідає національним інтересам України? Ні. Національний інтерес України полягає в тому, щоб ми якомога більше продавали своєї продукції, більше валюту приводили в Україну, а не побиралися, як бомжі по всьому світу, за кредитами. Радикальна партія вимагає зміни цієї політики. Дякую. Шановні колеги,